бити, а любити. У рамках днів проти насилля у столиці Галичини провели соціальний експеримент проти насильства у сім'ї. У самому центрі Львова сварилася пара молодих людей, де хлопець поводив себе надто агресивно. Скільки людей прийшло на допомогу дівчині та чи відгукнувся хтось узагалі? Дивіться далі у сюжеті. У центрі міста в молодої пари виникає конфлікт. Все через те, що дівчина спізнилася на побачення, а хлопець чекати не любить. Агресивно налаштований молодик починає кричати на свою обранку, прикладаючи фізичну силу. Іди! Не хочу я з тобою нікуди йти. Пішла. Ти можеш не кричати я на мене, будь ласка. Я тебе години, я змерз. То пішла. Нічого не сталося, я теж змерзла по дорозі, я і так йду. А в той час люди просто проходять повз. Патрульні Львова вирішили провести такий соціальний експеримент, аби перевірити, як поведуть себе перехожі в цій ситуації. В цій акції ми хотіли звернути увагу львів'ян на проблему насильства. Проблема насильства в сім'ї. Зараз проходить такий захід 16 днів проти насильства. У рамках цих 16 днів ми проводили цей експеримент. Проте результати невтішні. За півтори години зйомок на захист дівчини стало зовсім небагато людей. Проте оборонці все ж були. Однією з таких стала пані Леся. Я спочатку дивилася, як реагує дівчинка на це. Спочатку вона ніби нічого, а пізніше дивлюся, що то дуже напряжно для неї. І думаю, ні, мушу прореагувати. За себе жінка не боялася, адже головним для неї було запобігти насильству з боку хлопця. Найчастіше в таких ситуаціях реагують саме жінки. Ролі в парі зіграли далеко не актори, а звичайні студенти. Результатами експерименту залишилися задоволені. Результати насправді потішили. Все-таки люди небайдужі, люди відгукуються. Можливо, якби була якась трохи різкіша реакція з мого боку, як стосовно дівчини, тобто якби більше ударів було, то і звісно була б зовсім інша реакція. Додамо, тільки за останній рік у Львові надійшло понад 7 тисяч повідомлень про насильство у сім'ї. Андрій Дідводюк, Григорій Сюськін. Правда тут.